все те, що ми вимагали, і акуратність, і дотримання загального колориту, який відповідає нашій подільській писанці, і основам орнаментики, все майже в кожного, хто серйозно підходить до цієї справи, є наші писанкарі, які приймають участь у республіканському конкурсі, уже декілька років підряд привозять перші місця. Саме головне відкриття і висновок, який ми робимо, це значний зріст писанкарської майстерності. Тому що, я пам'ятаю, ми вже не перший рік працюємо у складі журі. Коли ми починали, то зовсім легко було судити цей конкурс. Тому що було 2, 3, 4, потім до 5 хороших, прекрасних майстрів, таких от дитячих, які, роботи яких заслуговували на відповідно таку серйозну і позитивну оцінку.